Більше 40 представників іноземних муніципалітетів, що надають підтримку Україні, відвідали Київщину. Мета – вживу побачити страшні наслідки російської окупації та оцінити хід відновлення та відбудови. Передмістя столиці міста Києва в повній мірі відчуло на собі, що таке російський окупант. Так, у Бучі іноземні гості побували на території церкви Андрія Первозванного, місці, де в братській могилі були поховані 403 містянина, страчених російськими загарбниками. Тепер тут знаходиться меморіал з табличками, на яких написані імена кожного вбитого за час окупації навесні 2022 року. Те, що ми бачимо сьогодні тут, у Бучі, це все дуже вражаюче. І це все продовжується. На даний момент ми справді перебуваємо під враженням. І водночас ми солідарні. Солідарні з українцями. Тому що тут, на кону, майбутнє України та майбутнє Європи. Європа повинна взяти на себе більші зобов'язання. Європа повинна зробити більше. Європа повинна зробити принаймні стільки ж, скільки Сполучені Штати. Ще одна локація – селище Бородянка, яке у 2022 році одне із перших зазнало нищівних російських авіаударів. Деякі будинки так і застигли у часі, зруйновані та понівечені, наче агресор тут був учора. Процес відбудови ще триває. Загалом у Київській області вже відновили 17 тисяч об'єктів, більшість з яких – житло. От зараз садочок у нас відбудований проджаком. Внизу укриття сучасне, зроблено JR-3. Це все завдяки міжнародним партнерам і нашому президенту. Я хочу скажу, що цей садочок дитячий, він був зруйнований. Це він вже відновлений сьогодні. Також європейські гості завітали до нового Бородянського реабілітаційного центру, що визвели на уламках зруйнованого Росією. Протягом найближчих місяців сюди на психологічну та фізичну реабілітацію з усієї України приїздитимуть люди, що постраждали від війни. Зовсім поруч із центром – модульне містечко, збудоване за підтримки литовських, польських та німецьких партнерів. Наразі тут проживають близько 300 переселенців з Луганської, Донецької, Херсонської та Запорізької областей. Все, що я тут чув і бачив, це в основному дуже сильний сигнал світові про те, що нам потрібно просто зберігати мир, тому що війна руйнує. Я дуже сильно підтримую Україну. Я думаю, що нам потрібно виграти цю війну, тому що відновлення займе більше часу. Хтось втратив сім'ю, роботу, друзів. Я думаю, зараз такий момент, коли всі мають об'єднатися тут, в Україні, щоб просто побудувати кращу країну для наступних поколінь. У Мощуні біля меморіалу пам'яті «Янголи Перемоги» представники іноземної делегації вшанували пам'ять загиблих військових, які ціною свого життя не дозволили росіянам дістати столиці та повернули хід війни.